Під час бойових дій у Донецьку знищено до 200 озброєних сепаратистів, серед яких багато кавказців з Росії, повідомляє прес-центр антитерористичної операції. Самі бойовики так званої Донецької Народної Республіки заявляють про загибель близько 100 осіб. Перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема заявив, що антитерористична операція триватиме на сході України до повного знищення усіх бойовиків. Міський голова Донецька Олександр Лук'янченко підтвердив загибель лише 40 людей. При цьому поранено лише 8 мешканців Донецька. Серед решти постраждалих – жителі Москви, Грозного, Гудермеса і Криму. Вночі виникла пожежа у льодовому палаці «Арена Дружба», на якій виступає хокейний клуб «Донбас». Його власник – колишній віце-прем'єр Борис Колесніков. Нещодавно збудована льодова арена зазнала значних матеріальних збитків. Жертв немає. Сам Колесніков у своїй заяві покладає відповідальність за підпал на бойовиків ДНР та порівнює їх із сомалійськими піратами.